Ну, скажіть, будь ласка, пані Ірино, зокрема, узагальнено цікава спочатку ваша думка щодо виступу цього номеру і скандалу, який розгорівся навколо хору імені Вірьовки. Ну, якщо говорити, так би мовити, просто про особистісне ставлення, про особистісне сприйняття, у мене таке відчуття важливості. В усьому. І оце, знаєте, таке ставлення до голі людини, зажгли хату, і словечка такі, і це, ну я б сказала, що це взагалі нижче будь-якого плінтусу. З художньої точки зору, з етичної і так далі. Є ще й інші точки зору. Є точка зору політична. Про це вже казали. І чи треба, скажімо, президенту Зеленському з такої, здавалося б, з такої дрібної теми виступати? Скандал великий. І ще хочу нагадати, що домовлявся про виступ, власне, близька до Зеленського людина по кварталу, і депутат його партії «Слуга народу» домовлявся. Тобто, очевидно, тут є якийсь зв'язок чи немає. І мені б хотілося, до речі, почути і ставлення депутатів від «Слуги народу», як вони до цього ставляться, поки що я не чула. І є точка зору економічна. Її висловив, до речі, міністр економіки Милованов, що тут можуть бути проблеми, тому що це не секрет, і про це неодноразово говорили, що поки що затримка з траншем Міжнародного валютного фонду пов'язана з тим, що вони очікують, наскільки Коломойський має вплив на процеси в Україні. Тут, оскільки це і 1+1, це Коломойського, власне, телеканал, і квартал має відношення до Коломойського, і очевидно, що це помста Коломойського, Гонтарєвої. Тут питання все-таки. Пані Ірино, Я вже висловився, що йому це дуже подобається. Це питання. Наскільки можуть бути серйозні економічні наслідки? Тобто, пані Ірино, я правильно розумію, що якщо тут, удалі, у розгорянні цього скандалу буде підтвердження прояву і впливу олігарха на телеканал, який він спонсорує, і власником якого є, і потім на той номер. І якщо це все вийде потім на президента України, якщо схилятися на слова пані Кравець, вона є колегою також колишнього Зеленського і нині в «Кварталі 95», де вона сказала, що Зеленський і навіть в статусі президента до сих пір вичитує деякі сценарії. Тобто це може потім бути і повпливає, можливо, на економічні питання? Правильно я розумію? По-перше, на економічні, я думаю, воно повпливає так чи інакше. По-друге, чи читав це Зеленський, чи не читав, це питання відкрите. Я чомусь думаю, що йому зараз не до того, щоб це читати. Але висловитися з цього приводу, я думаю, він повинен. Так, як висловились інші. І останнє питання, пані Ірино, до вас. У нас в ефірі телеканалу АТR Зіновій Корінець, директор хору імені Вірьовки, сказав, що якщо цей скандал буде розвиватися і надалі, він готовий написати заяву на звільнення. Чи вбачаєте ви в цьому плюс і нормальну реакцію? Я думаю, безумовно, він повинен написати заяву на звільнення, як мінімум, тому що він вже сам визнав цю помилку, а за помилку повинна людина розплачуватися. Я думаю, що це було б логічним.